Загострення на фронті. Армійці пов'язують активізацію ворога з черговим так званим гумконвоєм. Допомогти тим, хто вже не хоче в ЄС. Брюссель виділить 3 мільйони євро для повернення мігрантів на батьківщину. Повноцінне святкування після карантинної паузи. Європейські міста запалюють різдвяні вогні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Одного українського армійця поранено на сході країни минулої доби. Боєць у задовільному стані, повідомили у штабі. Ворог 4 рази відкривав вогонь. Поблизу Широконого атакував із заборонених мінометів 120-го калібру. Оборонців Зайцевого та Верхньотроїцького противник обстрілював із гранатометів. А в бік Шумів стріляв із великокаліберних кулеметів. Армійці відкривали вогонь у відповідь та змусили ворога припинити провокації. Наш кореспондент Руслан Сміщук поспілкувався з українськими захисниками. Це залишки укриття на Луганщині в районі Попасної. Тут відбувся черговий ворожий обстріл передових армійських позицій. Били керованими ракетами. Забіг Юра наших і каже, що спостережник. В тур прилетів, вони вибігли, втікали по окопу і за ними прилетів ще один тур. Розбив нам пушку, трубу розвідника. Так звана кукушка – це пост спостереження. А ось та сама труба розвідника. Вона дозволяє спостерігати за ворожими окопами, не висовуючи голови. Саме це вберегло хлопців від смерті. Але, на жаль, не від поранення. І після того вони почали покидати цей пост, щоб знайти укриття більш міцніше. І одна людина встигла забігти в бліндаж. Інший хлопець, який був позаду, він присів в траншеї і в той же час йому потрапив осколок в руку. Цей напрямок традиційно напружений. Вояки пов'язують активізацію ворога з підвезенням чергового так званого гумконвою. Зашевелилися, так скажу. Часто дуже простріли, часто закидують сюди. І мінометка, і СПГ, і РПГ. Отак намагаються достати. Мабуть, добавки отримали. Іменно по боєприпасам, по деньгам, мені так кажеться так. І доки одні вояки на передовій тримають оборону, інші в тилу займаються не менш важливою справою. Гуманітарна ініціатива військових «Допомога Схід» укотре доправила медичне устаткування в Краматорський дитячий медцентр. Спеціалізовані медикалізовані електричні ліжка. Також до складу вантажу входять протипролежневі матраци. Спеціалізовані на матрасники з охолоджувачами, настінні дозатори, відкриті реанімаційні системи для немовлят, медичні меблі тощо. Українські вояки вміють не лише воювати, а й проводити гуманітарні операції, впевнений засновник проекту «Допомога Схід» перший командувач ООС Сергій Наєв. Важливим напрямом діяльності міжнародної гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» є цільова підтримка дитячих медичних закладів, які розташовані в районі проведення операції об'єднаних сил та здійснюють лікування дітей. Більшість сучасних армій зазвичай, крім участі в бойових діях, паралельно проводять гуманітарні та навіть поліцейські операції. Із зони ООС Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». В окупованому Криму нові масові затримання людей біля спецприймальника. Російські силовики загнали в автобус понад 30 кримських татар. Серед них 10 жінок та 4 журналістів. Усі вони зібралися, щоб зустріти адвоката Едема Самідляєва, який відбував адміністративний арешт за відмову припинити аудіозаписи, мав у вівторок вийти на волю. Нагадаю, захисника ув'язнили 11 листопада. Україна на кордоні з Білоруссю розпочала спецоперацію поліції. Вона координується Держприкордонслужбою спільно з силами Нацгвардії, поліції та армії. Головне завдання операції – не допустити перетину нелегальними мігрантами державного кордону. А Польща зранку повідомила про 270 нових спроб перейти кордон з боку Білорусі. Зокрема, два силових прориви. Усіх мігрантів, хто таки потрапив на територію ЄС, видворили назад. Тим часом Євросоюз оголосив про виділення 3,5 мільйонів євро на допомогу мігрантам, що застрягли в Білорусі і добровільно бажають повернутися додому. Також спільнота потроїть кошти, виділені Литві, Латвії та Польщі цього і наступного року на посилення кордонів.
Білорусь вимагає від ЄС прийняти частину біженців. Євросоюз відмовляється і готує нові санкції. Що буде з людьми, які застрягли на білорусько-польському кордоні, розкаже Тетяна Логунова. 174. Стільки разів мігранти намагалися нелегально перетнути кордон Білорусі з Польщею. Одну зі спроб польські силовики зафільмували і оприлюднили в соцмережах. На кадрах понад 50 агресивно налаштованих людей проривають рубіж у районі селища Біловежа. Усі мігранти нині перебувають у логістичному центрі неподалік від кордону з Польщею. Там є обігрів, спальні мішки, вода та їжа. Я нічого не боюся, окрім повернення додому в Ірак. Мені потрібна допомога. Запропонує Білорусь добре, але було б краще, якби це зробила Європа. Відправити людей до Європи хоче й Олександр Лукашенко. Саме такий варіант він запропонував канцлеру Ангелі Меркель. План такий: Євросоюз відкриває гуманітарний коридор і приймає 2000 біженців. Решту 5000 додому відправляють самі білоруси. Я жду, коли Євросоюз відповість на вопрос по 2000 біженців. У нас же в этом лагере около 2000 біженців, которые. Я їх просив, щоб вони їх забрали. Вони сказали, Меркель мені пообіцяла на рівні Євросоюзу розглянути цю проблему. Так не розглядають навіть. Чи справді Меркель щось обіцяла Лукашенку, достеменно невідомо. Але пристати на умови білорусів у ЄС не готові. Я можу сказати чітко, немає жодних домовленостей про розподіл мігрантів 2 чи 5 тисяч. Канцлер Німеччини намагалася вирішити гуманітарну кризу. Йшлося про припинення нових польотів до Мінська і рейси, на яких мігранти поверталися б на батьківщину. Все це нині відбувається. Не забули в ЄС і про обмеження щодо Білорусі. Підготовка вже на фінішній прямій. Нові санкції ЄС планує запровадити вже до кінця місяця. Обмеження застосують проти фізичних та юридичних осіб, причетних до організації міграційної кризи. І не виключено, що після оголошення чорного списку на кордонах Євросоюзу знову буде гаряче. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». 5000 євро за громадянство Євросоюзу. Такий незаконний бізнес організували жителі Прикарпаття на Буковині. СБУ ліквідувала схему з оформлення паспортів однієї з країн ЄС. Серед клієнтів – росіяни, жителі тимчасово окупованих територій, а ще чимало колишніх місцевих чиновників. Працювали спритники понад рік, в Україні штампували документи, які спільник-іноземець подавав у держустанови своєї країни. Під час обшуків виявили 60 готових липових довідок. Скільки паспортів уже видали, з'ясовують. Виготовляли фальсифіковані документи про нібито народження предків своїх клієнтів. Це були витяги з церковних книг, довідки з РАЦА, свідоцтва про народження, але фальсифіковані. І ці документи спрощували процедуру отримання іноземного громадянства. Під час обшуків за місцем проживання зловмисників було вилучено в тому числі готові іноземні паспорти. 40 днів спецоперації і нападник за ґратами. Поліція затримала стрільця, який поцілив під Києвом в авто з родиною. Нині зловмисник уже в СІЗО. Які мотиви він мав і для чого вдома тримав цілий арсенал зброї? Про все докладніше Василь Богайчик. На нього полювали понад місяць, а він всіляко заплутував сліди. Поліція таки затримала стрільця, який під Києвом поцілив по автівці з родиною. Ані жінка, ані дитина тоді не постраждали. От чоловікові нападник прострелив в ногу. Сам стрілець майстерно зник, і щоб знайти його, поліції знадобилося аж 40 днів. На землю! Затриманий колишній військовий служив на Донбасі та був поранений. Сам родом із Запорізької області. В Києві працював на замовлення, вибивав із людей борги. Взяв таксі, приїхав в Вишневе, ну, щоб подивитися на місцевості. Потім пару днів не їздив, це вихідні, вроді би, були. А потім приїхав, ну, останній раз, вроді, це утром, да. Дождався чоловіка і зробив хуліганські дії. Яким чином? Вистрілами з пістолета 2 рази. Наш затриманий – це виконавець, який за гроші погодився взимку в Києві спалити їх автівку, «Шкоду Октавія», і Б – це в жовтні, 12 жовтня у нас Вишневом нанести телесне ушкодження шляхом здійснення пострілю. За даними слідства, виконавцю за замах заплатили $1000. Потерпілі – сім'я юристів, вони мають родичів, які нібито заборгували $100 000. І в такий спосіб замовники вибивали з людей гроші.
У зловмисника за місцем проживання провели обшуки і вилучили речові докази. Набої до револьвера, до іншої зброї, вилучили порох, вилучили інформаційні матеріали стосовно набоїв і зброї, а також вилучили інформаційну карту розташування будівель безпосередньо у Вішньовому. Нині стрілець у СІЗО. Заскоєний йому загрожує до 15 років за ґратами. Водночас поліція провела обшуки у замовників та організаторів злочину. Правоохоронці сподіваються, що зібраних доказів вистачить, аби притягнути їх до відповідальності. Василь Богайчик, Олексій Шматов та Юрій Романюк, телеканал «Інтер». Пік смертності від COVID-19 в Україні вже пройдено. Такі дані наводить Національна академія наук. Вчені вважають, що пік летальних випадків був із 8 до 12 листопада. Далі поширення захворюваності коронавірусом буде зменшуватися. В останні два тижні епідемія спала за всіма показниками. Напередодні, нагадаюся, фіксували 14 325 нових випадків коронавірусу, 599 пацієнтів померло, одужало майже 30 тисяч людей. Нідерланди переводять хворих на коронавірус до Німеччини через брак місць у лікарнях. Медзаклади вже скорочують інші процедури, зокрема лікування раку та операції на серці, щоб звільнити місце для ковідних пацієнтів. Кількість нових випадків в Україні щодня зростає. При цьому урядові плани щодо нових обмежень спричинили запеклі протести. Тим часом сама Німеччина 17 день поспіль оновлює максимум заражень. За добу виявлено рекордні 67 тисяч нових випадків. З огляду на це в Україні посилюють обмеження. Зокрема, користуватися громадським транспортом відтепер можуть лише ті, хто має щеплення, антитіла чи негативний результат тесту на ковід. Євросоюз перегляне правила в'їзду для жителів країн з поза Шенгенської зони. Рішення ухвалили через загострення ситуації з коронавірусом. Чого очікувати українцям та чи закриють кордони, дізнавалася Олена Абрамович. У Євросоюзі наразі відбувається не що інше, як пандемія невакцинованих. І з такою заявою в Європарламенті виступила Єврокомісар з питань охорони здоров'я Стела Кіріакідес. І оголосила, Єврокомісія готує нові правила для подорожей, які з одного боку зроблять мандрівки безпечнішими, а з іншого заохотять людей вакцинуватися. Проєкт, який затвердять цього тижня, підтвердить ключову роль європейського цифрового ковід-сертифіката, яким зараз користуються для подорожей. Ми також оновимо рекомендації щодо поїздок до ЄС із інших країн світу. Якими саме будуть нові правила, єврокомісар не уточнила, проте натякнула, йтиметься про третю бустерну дозу вакцини. І вже скоро без неї ковід-сертифікати стануть недійсними, написали західні ЗМІ. Чутки підтвердили європейські міністри, які зібралися на нараду з цього питання у Брюсселі. Ми очікуємо на сигнали від ЄС, Європейської медичної агенції та Єврокомісії щодо бустерних доз та їхньої фундаментальної важливості, а також як вони вплинуть на цифровий ковід-сертифікат. Попри те, що вакцинація триває, нам необхідно продовжувати працювати. Ми маємо розвіювати сумніви щодо імунізації, боротися з дезінформацією щодо побічної дії та наслідків і заохочувати громадян щеплюватися. Наразі більшість країн вважають вакцинацію дійсною протягом року від останнього щеплення. Проте Австрія з понеділка скоротила цей період до 9 місяців. У Брюсселі хочуть зафіксувати спільний підхід для всіх, а також подумають про заборону подорожей для невакцинованих, які раніше могли скористатися негативним тестом. Нам потрібно погодити спільні правила щодо того, коли саме вважати вакцинацію протермінованою і з якого часу запроваджувати бустерну дозу. Ці строки мають бути однаковими як у Люксембурзі, так і в Греції, Німеччині чи Франції. Це в інтересах кожного жителя ЄС. Якщо Єврокомісія пристане на австрійський підхід про термін дії вакцинації 9 місяців, то щеплені у травні українці вже не зможуть подорожувати до ЄС у лютому. Потрібно буде робити третю дозу. Наразі наших щеплених туристів пускають майже в усі країни Шенгену. Виняток Австрія, Мальта і Болгарія, які через сплеск коронавірусу тимчасово не приймають мандрівників з поза меж ЄС. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Підозрюваного у наїзді на святковий парад у США звинуватили у вмисному вбивстві. 39-річному Дарелові Бруксу висунули звинувачення за 5 пунктами, кожен з яких
загрожує чоловікові довічним ув'язненням. При цьому підозрюваного можуть випустити під заставу у розмірі 5 мільйонів доларів. Нагадаю, у неділю позашляховик Брукса врізався у натовп у місті Вокіша. Трагедія сталася, коли чоловік тікав від поліції після скоєння іншого злочину. Як наслідок, постраждали 48 людей, п'ятеро загинули на місці, ще одна дитина згодом померла в лікарні. У Франції відкрили перший у Європі притулок для слонів, які раніше виступали в цирках або проживали в зоопарках. Так званий будинок для літніх слоників функціонуватиме у регіоні Лімузен. А першим його жителем уже став 52-річний слон Ганді. У притулку для нього створять належні умови, забезпечать правильне харчування і регулярно проводитимуть медогляди. Волонтери, які долучилися до створення притулку, наголошують, і надалі боротимуться з використанням диких тварин, зокрема в цирках. Питна чи не питна, ось в чому питання. Столичну воду з крана використовують для миття посуду, купання та приготування їжі. Та чи варто її пити, дізнавалася Марина Глущенко. Вода технічна. Саме так називають жителі столиці те, що тече з їхніх кранів. Дехто сміливо її п'є, а дехто використовує лише для побутових потреб. Ви п'єте воду з крана? Ні. Чому? Ну, я вважаю її нечистою. Вона з хлоркою не очищена. Да. Не знаю, нормально. У мене, ну, вдома вкусно, нормально. Ні. Потому что если я стакан налил сегодня воды вечером, а утром беру этот стакан, вся внутренняя часть стакана слизкая. Руки помити. Чи можна ще й води попити? Питання якості та користі кранової води для українців відкрито вже багато років. Прозора, без зайвих запахів, на перший погляд вода чиста. Та чи є вона придатною для пиття, йдемо дізнаватися до фахівців. У столичній лабораторії Інституту колоїдної хімії та хімії води що 4 дні проводять незалежний аналіз кранової води. Це єдина в Україні установа, де комплексний аналіз води проводять на піддослідних організмах. Ми содержимо тест організми, рибу, гідру, дафнію, це рачок такий. І також у нас є ще рослини, на яких ми ставимо, це лук, ну, або рязка. Для проведення досліду в акваріуми з фільтрованою та нефільтрованою водою запускають зграю рибинок. Через 4 дні декілька особин вилучають і беруть кров із хвоста. Далі зразки звіряють під мікроскопом. І якщо клітини не змутували і є цілком здоровими, то воду визнають нетоксичною і придатною для пиття. Останні результати досліджень вказують на те, що фільтрована дніпровська вода із-під крана часто не відповідає нормам. Не рекомендують її пити і в Держпродспоживслужбі. Ми робили ще додатково аналіз проб питної води, зробили також за рік більше 15 тисяч. І приблизно в 16% ми зафіксували ті перевищення і мікробіологічні, і по інших показниках, які, ну, по суті, там не мають бути. Фахівці вважають, що головною проблемою низької якості води є некориговані норми законодавства щодо реагентів, які використовуються для її очищення. Водночас застарілі водоочисні системи, несвоєчасна заміна трубопроводу та відсутність фільтрації стічних вод можуть призвести до того, що Україні через декілька років доведеться імпортувати воду з-за кордону. Марина Глущенко, Василь Сініцин, Віталій Коваленко, Олег Невідомський. Новини, телеканал Інтер. Стати помічниками Святого Миколая, приготувати подарунки для дітей-сиріт. Таку акцію на Івано-Франківщині щороку організовують волонтери. Протягом місяця всі охочі можуть обрати дитячого листа з переліком прохань до Миколая та підготувати для малечі пакунки під подушку. Чи багато цьогоріч у Миколая буде помічників та що просять діти у своїх листах, розкажуть мої колеги. В Андрія цьогоріч дебют у ролі помічника Святого Миколая. Каже, про акцію дізнався з новин. І відразу захотів долучитися. Прийшов до волонтерського центру і просто обрав листа від дитини. Почитали, знаєте. Дивіться, це є Рогатин, 9 клас. Прочитавши дитяче послання, розчулився. Андрій каже, сам у дитинстві замовляв на подарунок модні гаджети, а в цих дітей зовсім інші мрії. Дитина просить особисті речі, теплу куртку, костюм. Дитина обіцяє бути слухняною, чемною, любить фізкультуру, музику. Перечитує уважно листи і пані Надія. Вона помічниця Миколая уже багато років. Каже, витрати поділить навпіл з дочкою.
Куртка зараз і порівняно того року, скільки вона коштувала, чи ті штанішки, чи спортивні костюми. Але діти теж потребуються, тому що вони не винуваті, що вони там знаходяться. Попри фінансову скруту і пандемію, охочих долучитися до акції вдосталь, кажуть волонтери. І жоден дитячий лист не залишився без уваги. Торік дитячі бажання розібрали ще задовго до свята. Цьогоріч, сподіваються, буде так само, адже половину вже розібрали. Люди, попри такі якісь критичні умови, попри критичні ситуації, все одно знаходять те бажання, ту палку наснагу, щоб допомогти дітям. Таку акцію волонтери проводять на Прикарпатті вже 23-й рік поспіль. І щороку кількість дітей збільшується. Кураторка ініціативи Наталя розповідає, побажання у більшості однакові – іграшки, смаколики, одяг. А ось хто не перестає її дивувати своїми замовленнями до Миколая, так це діти-старшокласники з гірських районів. Старшокласники таких шкіл, де в горах просять засоби такі, які будуть їм допомагати в житті, як бензопили, різні засоби для хлопців, інструменти, дівчата, швейні машинки, тому що вони вже думають, як вони будуть жити далі. Та навіть такі дорогі подарунки сироти отримують, допомагають місцеві підприємці. Акція «Миколай іде до сиріт» триватиме на Прикарпатті ще майже 3 тижні – до 13 грудня. Далі всі зібрані подарунки волонтери розвезуть адресатам. Лариса Золотарюк, Жанна Дучак, Зановій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Джо Байден попрацював на доброчинній кухні. До очільника США приєдналася дружина, віце-президент Камала Гарріс та їхні помічники. Допомогли волонтерам готувати безоплатні обіди для нужденних на День подяки. Їх роздаватимуть у Вашингтоні. Потім президентське подружжя вирушило на острів біля узбережжя Масачусетса. Там відзначать одне з найшанованіших у США свят у родинному колі. У Копенгагені у парку розваг Тіволі запалили вогні на різдвяні ялинці. Так, у столиці Данії відзначили початок святкового сезону. Як усе було? Дивіться далі в сюжеті. Один, два, три, ялиночко гори. Так, у столиці Данії вже розпочали підготовку до Різдва в Копенгаському парку розваг Тіволі. Справжня різдвяна казка із Санта-Клаусами, сотнями ялинок, музикантами, ярмарками та розвагами. Різноманіттям різдвяної програми відвідувачі залишилися задоволені. Тішилися і дітлахи, і дорослі. Раніше я чимало чула про Тіволі, однак ніяк не могла потрапити до Копенгагена. Мені казали, що тут просто чарівно. Я спеціально приїхала сюди. І так, це правда, тут неймовірно. Утім, за словами відвідувачів, найцікавіше розпочалося, коли стемніло. Кожен гість парку, крім куштування запашних смаколиків і гарячих напоїв, міг побачити світлове шоу. Ми всі любимо Різдво, і приїзд сюди ніби наповнює тебе цим настроєм і вірою в диво. Тут справді святкова атмосфера. Помітно, що організатори доклали чимало зусиль. Зазвичай парк розваг Тіволі під час різдвяного сезону відвідує понад 1 мільйон людей. Однак лише цьогоріч нарешті Тіволі запрацював повноцінно. Адже торік через спалах захворюваності на коронавірус його закрили майже відразу після відкриття. Саме через це цьогорічною різдвяною темою організатори обрали єдність, близькість і любов. Датський Тіволі вважають другим найдавнішим парком розваг у світі. Уперше він прийняв гостей 1843 року. Відтоді він є одним з найвідвідуваніших у Європі і поступається лише паризькому Діснейленду та німецькому Європа-парку. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». На площі Святого Петра у Ватикані встановили різдвяну ялинку. 28-метрове дерево важить 8 тонн. Його привезли з італійського регіону Трентіно. Лише на зрізання лісової красуні знадобилося 12 годин. Прикрашатимуть святковий атрибут 600 дерев'яних кульок ручної роботи, виготовлених майстрами з села Андало, що неподалік місця, де виросла ялинка.
НАСА тестує космічний корабель, що захищатиме Землю від астероїдів. За задумом розробників, човник «Дарт» при зіткненні з астероїдом змінюватиме його траєкторію. Сьогодні ракетоносій компанії SpaceX Falcon 9 цим апаратом стартувала з бази космічних сил Вандерберг у Каліфорнії. Після виходу у відкритий космос «Дарт» відокремиться, розгорне сонячні батареї, почне зближення з подвійним астероїдом «Дідімос Діморфос». За рік корабель має протаранити меншого з них і на частку відсотка відхилити від орбіти. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.